Бердичівщина долучається до загальнонаціонального проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги», основною метою якого є популяризація спорту серед учнівської молоді та підтримка системи фізичного виховання. Триває перший – шкільний етап, у якому беруть участь і здобувачі знань 15-го ліцею. Щоб ми усі могли вистояти і дочекатися перемоги. Учасники спортивного проєкту змагатимуться у 5 видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Із великим завзяттям учні готуються до другого етапу, який розпочнеться із 1 лютого. Черлідингом я займаюсь буквально пару днів, але я ходжу вже десь півроку на танці. Радість, перемога – це тренування, ти стаєш сильнішим. Допомагає, стаю сильнішим. Привітали учнів 15-го ліцею і заступниця начальниці управління освіти Світлана Басюк, психолог управління освіти Оксана Повійчук, амбасадорка спортивного проєкту Юлія Олішевська, заслужений майстер спорту з легкої атлетики, учасниця двох Олімпійських ігор, чемпіонка Європи. Голова Бердичівської районної військової адміністрації Людмила Демидюк та Юлія Олішевська запросили до участі у спортивному проєкті усіх школярів Великої Бердичівщини. Дорогі школярі Великого об'єднаного Бердичівського району, на жаль, вам випало навчатися у нелегкий період, коли навчальний процес заздалегідь проходив онлайн, а не офлайн, без можливості живого спілкування з друзями. Спочатку епідемія коронавірусу, а тепер і велика війна. Внесли корективи у ваше повсякденне життя, позбавивши вас щасливого та безпечного дитинства. Спортивні змагання та шкільні олімпіади – ось чого, я впевнена, вам не вистачає сьогодні для повноцінного розвитку. Але завдячуючи Збройним силам України та нашій потужній протиповітряній обороні, ми намагаємося повернути вас до активного життя та участі у спортивних змаганнях. Вітаємо на теренах Бердичівського району проведення Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч». Це чудова можливість показати себе та підтримати свою школу та свою команду, навчитися перемагати. Не дарма візитівкою цього заходу є гасло «Разом переможемо». Адже тільки працюючи у команді, згуртованим та об'єднаним навколо спільної мети, ми зможемо здолати ворога. Запрошуємо усі школи Бердичівського району долучитися Всеукраїнської шкільної ліги. Тренуйтеся, змагайтеся, перемагайте. За вами спостерігає уся Україна. На сьогодні до участі у всеукраїнському спортивному проєкті «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» зареєстровано понад 18 тисяч команд із різних куточків України, 1767 шкільних команд на Житомирщині та 147 наразі на Бердичівщині. Олена Лук'янюк, Дмитро Пінківський, ТРК «Вік».